На харківський ТОВ «Автопромпідшипник» здійснюється тиск з боку Державного бюро розслідувань, заявляє комерційний директор цього підприємства Сергій Мотора. За його словами, спочатку справу на підприємство завела прокуратура. Коли там нічого не вдалося довести, до справи приєдналася ДФС, а тепер і ДБР. Чоловік пояснює, весь цей час їм просто висувають якісь претензії. Проте, на його думку, доказів у правоохоронців немає жодних. Що, вважає він, доводять вироки судів. Нас обвиняют в сотрудничестве, вернее, то, что нас крышует налоговая инспекция. Да? Притом до сих пор лица налоговой инспекции не установлены, кто нас крышует. А мы, у нас уже как бы вот непосредственно уже вот нашли, нам по нам предъявляют обвинительные акты, нам пытаются блокировать работу нашей компании, как бы тем самым подают постоянное клопотание на арест наших счетов. Притом один суд отменил, они подают в другой суд. То есть, как бы, да. Таким способом пытаясь вообще остановить, заблокировать работу предприятия. І це не єдина претензія, яка, на думку Сергія, є безпідставною. Окрім цього, за його словами, ДБР заявляє про те, що компанія підробляла підшипники і про те, що підприємство може мати стосунок до фінансування терористів. Проте Сергій стверджує, коли експерти встановили, що вироби не підробні, на них зразу завели кримінальну справу. А щодо звинувачення у співпраці з ДНР, то за його словами, йому як волонтеру, який допомагав армії і біженцям з Донбасу, важко було навіть подумати про роботу з терористами. Тим більше і доказів цього, додає чоловік, у ДБР немає. Подделка подшипников расследовалась, и были получены экспертизы, что в данном случае ну, никакой подделки ну, не могло происходить. То есть есть экспертиза, заявление эксперта. На этого эксперта, опять же, открылись снова уголовное дело. И была такая вот вещь, что мы там связаны с ДНР, что наши средства уходят, получены каким-то незаконным способом, они уходят на поддержку ДНР. Это вообще категорически такая ложь, как бы, я не знаю, откуда такая информация. Чоловік пояснює, справа тягнеться вже кілька років саме тому, що жодне з відомств не змогло довести свої звинувачення. Натомість ДБР звинувачує підприємство у створенні цілої злочинної схеми. Під виглядом європейських деталей, за словами представників ДБР, автопромпідшипник продавав неякісні китайські, які маркувалися у Харкові як словацькі. Закупівля підшипників підробок проводилася через фірми-прокладки, зареєстровані як підприємство Союзу організацій інвалідів України, що звільняли їх від сплати податків. Проте на зауваження представників самої фірми у ДБР одразу відреагувати не можуть. Просять дати час, щоб розібратися і писати журналістський запит. Андрій Несміян, Владислав Самойлов, агентство телевізійні новини.